Шановні колеги, Олег Ляшко, Радикальна партія. Надзвичайно важливе питання, яке розглядається, мало кого цікавить, бо мало хто розбирається в фінансах, в економіці. Але тим не менше, від того, які в Україні фінанси, яка економіка, які ринкові умови, залежить доля кожного українця. Я вам хочу показати ось доповідь, ювілейна доповідь Римського клубу до 50-ліття від його заснування. Римський клуб об'єднує експертів, політиків, економістів, людей, які думають головою, аналізують на багато-багато років вперед. От результати аналізу ліберальної глобалізації. Хто виграє в результаті ліберальної глобалізації? Що ми бачимо на цій таблиці? Виграють еліти, програє середній клас. І ключове, виграють ті держави, які проводять політику державного дирижизму. Доходи громадян ростуть там, де держава інструментами грошово-кредитної політики, підтримки експорту і цілим рядом інших інструментів сприяє, підтримує, захищає національного виробника. Програють ті, хто загрався у ліберальну економічну політику. Навіть Сполучені Штати, якщо ми подивимося, із 79-го року реальні доходи громадян в Сполучених Штатах виросли в реальному вимірі на 1,2%. Середній клас в Сполучених Штатах 30 років тому був 62%, сьогодні 49%. На момент приходу Трампа менше 50. От вам результати цієї ліберальної політики глобалізації. Але виграють еліти. Ті, хто має доступ до ресурсів, Міжнародний валютний фонд і інші, хто керує світом. Золотий мільярд. Нам сьогодні пропонують Україні політику назавжди бути жебраками, назавжди бути сировинною колонією, назавжди сидіти на голці кредитів і назавжди побиратися. Що пропонує наша команда? Ми пропонуємо політику економічного націоналізму, так як це робиться в Китаї, в Туреччині, в Південній Кореї, в Сінгапурі, там, де захищають власного національного виробника, там, де його підтримують, і там, де держава втручається у економічні процеси заради економічного розвитку. Нам кажуть, нехай за все відповідає ліберальний ринок. Повинен бути не вільний ринок, а справедливий ринок. Справедливий. Бо коли угоди підписуються, в результаті яких українці втрачають роботу, а Україна перетворюється на експортера дешевої робочої сили і сировини, то це несправедливий ринок. А нам наші партнери кажуть, ви віддайте сировину, нехай ваші заробітчани їдуть працювати по Польщах, по Португаліях, а ви в нас далі беріть кредити, за які маті рідну продаєте. Ми пропонуємо міняти цю політику, проводити політику захисту. 30 секунд, дайте, будь ласка, завершити. Політику захисту національних інтересів, політику захисту робочих місць українців і політику відродження національного виробництва. В першу чергу висока додана вартість, нові наукові розробки, високі технології. От що дасть майбутнє у третьому тисячолітті в глобальному світі. А не побиратися. Замість того, щоб приводити інвесторів, ходимо, просимо кредити. Це політика бідності і жебрацтва. У нас є альтернатива. Будь ласка.